Час теми дня на Суспільному UA Поділля. Олена Киміняш з Оксаною Фіновською працює для вас наживо. Усіх вітаємо і запрошуємо долучатися до нашої розмови. Нині вона про фундук. 84 гектари насаджень фундука з'явились на Хмельниччині за останні 4 роки. А загалом в Україні за останні 2 роки закладка горіхових насаджень становить понад половину від усіх садів, які є в Україні. Які шанси, чому і навіщо заходить в нашу область така нішева культура і які шанси у неї насправді знайти свою нішу в нашій області, спілкуємось нині із головою громадського руху «Нова економічна політика» Олегом Демчуком та Ігорем Цибенком. У Дерожнянському районі він має сертифікований розплідник фундука. Добрий вечір, панове. Доброго здоров'я. Про те, що горіхові закладки становлять понад половину від усіх садів в Україні, розповів віце-президент Української горіхової асоціації Геннадій Юдін. Його ми почуємо пізніше. А доти скажіть, пане Олеже, які передумови з'явились, а можливо були і відкрились у нашій області, для того, щоб своє місце тут знайшов фундук? Ну, оскільки я сьогодні представляю Центр інформаційної підтримки бізнесу, який співпрацює з Європейським банком реконструкції і розвитку, перед нами стояло завдання максимально визначити точки росту для фермерських господарств, для сільських територій, які би давали гарний мультиплікаційний економічний ефект. Із свого досвіду, звичайно, ми скористувалися інтернетом, ми подивилися теми, і один із пріоритетів ми побачили саме у такій ніші, як вирощування фундука. Про це ми вже говорили останні 2 роки, і ось буквально пару днів назад ми наважилися на проведення такого семінару, за що щиро вдячні і пану Ігорю, і всім іншим, хто був причетний до організації. Сама ідея для нас виявилася новою, дуже цікавою, і я сподіваюся, що оцей перший млинець не буде журмом, і наступний цикл заходів, які ми можемо підтримувати від Європейського банку, які може підтримувати сама асоціація горіховодів, будуть дуже корисні. Тому що у цифрах це дуже гарний, рентабельний бізнес, але, як каже пан Ігор, його треба робити правильно, від самої закладки, від підбору саджанців до технології вирощування. І тоді людина може отримувати своїх 6-9 тисяч доларів з одного гектара. Пане Ігорю, відколи ви взяли за фундук і скільки його у вас? Ну, фундук серйозно почали вирощувати десь 6-7 років тому. Заклали маточник. Сорти були вибрані не випадково ті, які адаптовані вже давно в Польщі. В Польщі приблизно такі самі умови вирощування, як у нас, такий самий клімат. Тому саме їм надали перевагу, заклали маточник. Маточник почав давати саджанці. В попередньому році провели сертифікацію. І от буквально останні 6-7 років вивчаємо культуру, завозимо нові сорти, випробовуємо, намагаємося зрозуміти і допомогти потім іншим зрозуміти, що це за культура і як вона вирощується. Тобто зараз ви орієнтуєтесь все ж більш на саджанці, так? Чи плодоносять уже ваші сади, чи маєте вже ви зиск із того фундука, який висадили? Ну, хоча кажуть, що фундук починає плодоносити там 6-7 року, але саджанці починають давати перші горіхи буквально після посадки на другий рік. На четвертий вже маю зібрати там на 4-5 кілограм горіха з саджанця. Тобто, збудувавши гарний саджанець, гарну кореневу систему створивши в ньому, він дає гарний приріст, формується чи кущ, чи дерево, і 5-й рік вже можна отримати гарний врожай. А от на якому етапі ви того шляху до тих прибутків, які пан Олег озвучив, що там вимірюється в тисячах доларів? 9-10 тисяч, ви казали. Поки в нас, скажімо, від 6 до 9, так, як ми розуміємо, середня цифра. Поки у нас маточники, ми вивчаємо сорти, вивчаємо агротехніку, практично це вже... Ну, цей рік буде закінчення. Навіть в цьому році я сам розробляв систему захисту живлення, розібралися вже давно. І буквально один рік-два ми вже готові закласти 50 гектар. Тобто в процесі земля вже оформлена, трошки підготувати землю до посадки, ну і потрібні додаткові інвестиції. І можемо закладати 50 гектар вже свого саду, вже на плодоношення.
Той, що ви маєте зараз, він ще не закладений, як для плодоношення? Горіхи отримуємо, але це, так скажемо, частина від того, що може дати саджанці. Тому що основну силу саджанець витрачає на вкорінення молодих саджанців, які реалізовуємо нашим покупцям. Яку тенденцію до вирощування фундука бачать у департаменті агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації, розповіла начальниця відділу організації виробництва продукції рослинництва та земельних відносин Ванда Сердюк. Дивімось. Щодо фундука, на даний час у нас в області є 6 господарств, які займаються вирощуванням цієї культури. Загальна площа її становить 84 гектара. Найбільші площі – це близько 50 гектарів у Хмельницькому районі. А крім того, досить суттєві площі є в Ярмолинецькому і Летичівському районі. Фундук – досить вигідна культура. Чим? Це не така культура, як, наприклад, пшениця чи кукурудза, яку треба і збирати протягом одного року. А це людина посіяла, чи фермер, чи хазяйство посадила цю культуру і має 15, а то й 20 років, що збирати. Площі фундука навіть передаються у спадок. Хочу сказати, що раніше такої культури, як фундук, нас взагалі не було. І оці площі, ці 84 гектари, вони з'явилися буквально протягом останніх 3-4 років. І ми плануємо, що і надалі ці площі під фундуком будуть зростати. Олеже, от 84 гектари і 6 господарств – це багато чи мало? Знову ж таки, якщо брати, що це один з пріоритетів інтенсивного садівництва, що це інвестиційно привабливий продукт, що це високорентабельна ніша, то взагалі це нічого. Знову ж таки, як в розмові з паном Ігорем, мені було цікаво, а які області є лідерами, то в Одесі 900 гектарів, там, наприклад, в руках одного господарства, це серйозний такий вал продукту. Тому 54 – це дуже-дуже мало. І тим більше, що щойно колега з департаменту згадувала про зернові культури, олійні культури. Дійсно, рентабельність доходу складає 400-500, в кращому разі $600 з одного гектара. І є цикл, річний цикл, посадка, збір, знову ж таки, пальне, обслуговування. І навіть при найгірших розкладах, якщо вийти на ту саму рентабельність 6 тисяч, то це в 10, а то й 15 разів маржинальність доходу з одного гектара збільшується. Тому, звичайно, хто любить роботу заради роботи, той може далі садити там сою, ріпак, пшеницю, а хто візьме калькулятор у свої руки, той, звичайно, і зупиниться. І навіть от в ці короткі, буквально там перед передачею розмови з паном Ігорем, ми зрозуміли, що точкою болю, точкою росту – це є доступ до фінансових ресурсів. І такі центри, як наш, і інші по Україні, які є в містах, якраз і спрямовані для того, щоб знайти інвестиції, як в Україні, так і за кордоном. Але тут дуже важливо вже імідж, статус того, хто отримує цю інвестиційну політику. Якщо є хороша інвестиційна програма, є якісно складений бізнес-план, то сума інвестицій може складати від 1 до 2 мільйонів євро чи доларів в одні руки. Я думаю, що у нас вийде, і ми за наступних 3-5 років збільшимо це суттєво. Пане Ігорю, ви вже знайшли інвестиції? Ви плануєте так закладати на 50 гектарах сад? Частково можемо інвестувати самі, але початкові кошти, скажімо, перший рік були б не зайві. Можна було б відразу запустити половину площі і через рік ще другу половину. За 2 роки посадити весь сад. Взагалі, в яку суму виливається, наприклад, от закладення фундукового саду, 1 гектару, скажімо так? Ну, в середньому, рахуючи саджанці, обов'язково потрібно буде бурити середовину, світло, підведення світла, якщо десь далеко в полі. Ну і полив обов'язковий. Все десь складається від 6 до 8 тисяч доларів на гектар, який потрібно вкласти за 5 перших років на посадки саду і перші 5 років експлуатації саду до початку плодоношення. Але на виході кожного року отримаєте ту саму суму.
І фундуковий сад росте не 20-15 років, а в Турції є такі сади, яким вже 120 років, які нормально плодоносять. Тобто це на 2-3 покоління майбутніх бізнес. От цей бізнес орієнтований в основному на внутрішній ринок? Чи може він бути орієнтований на експорт? Тому що ж в Україні зараз не існує ще так експорту фундука? Ну, фундук в Україні – це практично чистий лист. Хоча лісчина росте в кожному лісі, на кожному, там, на кожній окраїні лісу. Це наша рідна культура, але сталося так, що грецький горіх є в кожному, на кожному подвір'ї, а фундук забутий. То, може, вигідніше збирати оту ліщину в лісі і продавати, ніж закладати сади? Ну, це не ті горіхи і не той урожай, який дають промислові сорта фундука. Краще, звичайно, висаджувати сади, правильні сади, отримувати нормальні кошти з того. Там дуже багато факторів грає, і міст, і білковості, і об'єм, і смакові властивості, там скільки багато ці нюансів. Ці фактори мають значення і для внутрішнього, і для зовнішнього? Абсолютно, так, бо є ж горіхи, які попадають, потім цукерки, є горіхи, потім які ми їмо там з різними шоколадами, які ми купляємо під іноземними брендами і так далі. Звичайно, кожен горіх має своє призначення. Є навіть чудові пасти, які роблять із фундука. Я дуже люблю, вона дуже поживна така паста. Вона фактично чудова, вона така густа, як масло по консистенції, надзвичайно висококалорійна. Ну, можливо, жінкам не дуже, бо всі ж потім це зганяють в спортклубах, але вона дуже-дуже поживна. Виготовляють її в Україні чи це імпортована? Як правило, імпортована, але і в наших Україні вже з'явилися теж місцеві гравці. Нова культура для українського ринку, але дуже-дуже перспективна. У понеділок навчатись горіховій справі на Хмельниччину, це той семінар, про який ви вже згадували. Так от на Хмельниччину приїздили зацікавлені із різних областей, серед них із Черкащини, із Полтавщини. Ми поцікавились, для якої кількості землі і за якими саме знаннями люди приїхали. Дивімось. Для 10 гектарів землі бачу, що це вдала ідея. Тому що досвід вирощення у нас є садинного матеріалу груші, яблуні, тому фундук для мене не буде таким чимось новим, революційним, чого ми будемо боятися робити. Це, в принципі, теорію я бачив, а практику я не бачив. От практика вже налаштовує на те, що треба по цьому шляху йти. Ділянка 12 соток, підсобне таке господарство. Я дивлюся різні культури, в тому числі і фундук. Більше того, ну, в мене є сусіди, ми теж думаємо, можливо, об'єднати наші зусилля, площі, щоб засадити більше. Я розглядаю це як можливість підприємства такого, щоб заробляти на цьому. Хоча розумію, що це за перший рік не вдасться, мені треба декілька років. Насторожує, знову ж таки, незнання всіх аспектів, є багато тонкощів, які бачать тільки набите око, так би мовити, чи набита рука. В першу чергу я шукаю знання в цьому напрямку. І на яку кількість, буде залежати від того, як я вивчу це питання. Треба мати бажання, в першу чергу, ентузіазм, рішучість. І я думаю, все може вийти в кожного навіть. Ігорю, це ваше господарство, а ви от навчаєте премудростям справи горіхової, а конкуренції не боїтеся? Ну, конкуренції можна боятися тільки з світовими гравцями, з італійцями, з турками, американцями. Вони наші конкуренти, а всередині країни потрібно нам років 15 висаджувати сади тими темпами, якими вони зараз висаджуються, десь біля 1000 гектар в рік, щоб просто задовольнити потреби внутрішнього ринку. Але є ще така ніша, як експорт, де ми по грецькому горіхові займаємо одне з провідних місць. Ми експортуємо масло грецького горіху. Але по ціні одне з найнижчих. А так як фундук – чистий лист в Україні, то ми можемо експортувати фундук в майбутньому, об'єднавшись, даючи товарні партії і по гарній ціні. А от ви згадали про грецький горіх і одразу згадалося про те, що ціна така на світовому ринку одна з найнижчих через якість, так? Читала ту інформацію на асоціації горіхівників. То чи немає такого ризику, таку репутацію мати от із фундуком?
Якісь запобіжники, які можна поставити? Це зовсім інша філософія бізнесу. Бо грецький горіх в Україні останніх там 15 років він збирався в основному таким способом дідівським, коли їздили заготівельники, закупівельники, збирали по селах. Але там, знову ж таки, як було згадано, в кожного на подвір'ї може рости 2, 3, 5, 7, 10 горіхів, але ніхто не знає, що то за горіхи, як вони ростуть, хто їх посадив. Ну, ростуть, ростуть, плодоносять та й плодоносять. Відповідно, різний калібр, різні сорти, різна якість, різна технологія позбування шкаралупи і так далі приводило до того, що формувалися неякісні партії, неправильно сертифікувалися. З фундуком такого не буде, бо це вже промисловий підхід. Люди вже правильно, системно підбирають саджанці, тому ризики будуть зовсім не в іншому, а в правильному захисті і в правильному маркетуванні, маркетинговому просуванні продукту на світові ринки. Звернула увагу, що серед охочих до навчання були батько і син, два брати. От ця справа може бути справою сімейною? Чи це тільки для орієнтована вона на господарства велике? Я вам скажу більше, коли фермер зараз обробляє якусь частину землі, в нього підростає два сина. Коли вони стають дорослими, допомагають йому, вливаються в бізнес, а далі розширення землі немає в Україні. І розширитися цей фермер не може. І тут постає питання, або конфліктувати з синами за ту землю, яка вже є в них господарстві, якої вже на трьох не вистачає, або перекваліфікуватися на якийсь бізнес, який дає більшу прибутковість. В даному випадку це може бути фундук. І тут можна навіть, скажімо, в десятеро зменшити площу і отримати ті самі прибутки, які давали зернові технічні культури, зайнявшись фундуком. От хмельничанин Богдан Попадюк, ми ще не чули, казав, що шукає ідею для своїх 12 соток, і фундук на такій площі буде вигідним? Ну, якщо створити такий сад, скажімо, більш інтенсивного типу, по хорватській технології, так називаємо, коли на гектарі висаджується не 600 дерев, а 6 тисяч, 5-6 тисяч, і в кінцевому результаті отримуємо не 2-3 тони урожаю, а до 10 тонн, то це тона горіхів. А тона горіхів сьогодні на ринку 100-120 тисяч гривень коштує. І тим більше, що за ним ж догляду не потрібно. Зрозуміло, що це ті люди, які живуть там у Хмельницькому, а в передмісті мають своїх 10-12. Ну, середня присадибна ділянка біля наших осель – це 30 соток. 30, ми досліджували кілька, брали об'єднаних територіальних громад. В середньому це 30-40 соток, у когось 50-60 і так далі. І, знаєте, зайвий раз не садити ту картоплю і потім мужньо боротися з колорадським жуком, то краще висадити гарні саджанці фундука. Ну, зрозуміло, є ще сусіди, можна масштабуватися сусідами. В нього 12 соток, когось 15, когось 20. Разом вже зібрали гектар. І на гектарі тих інтенсивних 8-9 тонн – це вже партія. І от така інформація для порівняння. 3 гектари в середньому становить один пай у нашій області. Орендна плата торік становила 6 тисяч за пай, це в середньому. У деяких районах, наприклад, в Віньковецькому було і по 2 тисячі за пай з невеликим. Про це повідомила Ванда Сердюк із департаменту аграрного агропромрозвитку. Ми почули, що який прибуток може бути із одного гектару, якщо там засаджений фундук. А через який час, от від дня закладки, від року закладки з фундукового саду, людина може розраховувати на от піковий такий дохід, і як довго може тривати цей період? Ну, це, скажімо так, довгострокові вкладення. Людина, яка не має іншого бізнесу чи інших джерел доходу, фундук буде трошки проблематично висаджувати. Довго людина має 5-6 років. Отримати якийсь додатковий дохід, щоб дочекатися плодоношення фундука. Але коли вона його дочекається, то це дохід для 3-4 поколінь сім'ї. Це 50, 60 і 70 років. Якщо засадом правильно дивитися, правильно доглядати, то це досить такий це тривалий час. Це одне дерево має таку тривалість життя фундука, так? Віднедавна із держбюджету компенсують витрати насадженці. Більше про це розповів віце-президент Української горіхової асоціації Геннадій Юдін. Він був на семінарі, про який ми сьогодні вже згадували. Слухаємо.
з прошлого року і сьогодні на горіхи та на фундук дається саме практично велика компенсація, я сьогодні показував. 330 гривень дається на сертифікований саджаність і 80 гривень на сертифікований фундучний саджаність. Середня ціна сертифікована саджанця фундука, загальна середня, 100 гривень. Наш уряд компенсує 80%. То у нашого садівника, коли він купує у гарантованого сертифікованого питомника гарантований саджанець, якісний, з товарними і качественними, і якісними сертифікатами, саджанець стоїть 20 гривень. Вигідно, вигідно. Треба запам'ятати позиції. Перше, він має мати землю. По-друге, він мусить бути підприємцем. Бо наш уряд надає можливість тільки працювати, як у нас кажуть, по-білому. Тому просто в карман вони гроші не дадуть. Будь підприємцем, працюй. І третє, у вас повинен бути проєкт того саду. Проєкт саду, який виконаний професійними агропроєктантами. Ігорю, ви компенсацію отримували? Чи у вас ще ті насадження, які мають зараз, це не вважається садом? Ні, так? Це має бути товарний сад, має бути проєкт саду. І тоді отримує людина компенсацію. Коли купує саджанці в нашому господарству, ми даємо сертифікати якісні на партію і сортові сертифікати. А той сад, що ви плануєте закладати, ви на цю компенсацію розраховуєте? Так, напевно, так. Да. Можливо, буде діяти програма, поки вона працює досить успішно. Можливо, ви із досвіду спілкування з своїми колегами знаєте, чи насправді не стільки легко отримати цю компенсацію? Все досить прозоро. На сайті Мінагрополітики є спеціальна вкладка. Покроково пан Юдін показував свої презентації. Люди, які були на бізнес-тренінгу, отримали цю компенсацію. Все поетапно розписано, як починати з чого. І все досить прозоро. Досить просто. Скажіть, будь ласка, компенсують вартість усіх сертифікованих саджанців? Так, звичайно. І скільки їх взагалі є в Україні сертифікованих? Не можу сказати такої інформації, не знаю. 6-8 господарств, можливо, вже пройшли сертифікацію. В тому році ми перші пройшли її, в серпні місяці, якраз на наш семінар. Пан Юдін вручав ті сертифікати нам в господарстві. А далі господарства одне за одним почали в нашій області ще є сертифіковані господарства? Так, ще є господарство в Масівцях. Це те одне з найбільших, де 50 гектарів, про яке згадувала Ванда Сердюк. На завершення, давайте підсумуємо, від чого буде залежати, наскільки приживеться і наскільки корисною для жителів області буде фундукова справа, пане Олеже? Таких три основних тези. А. Ми готові надавати контакти, комунікацію, організовувати навчання, що є основним, тому що гроші тут не головне, а треба розуміння. Друге, я думаю, якщо ми спільно з паном Ігорем, з асоціацією гороховодів, будемо мати практичні, успішні бізнес-кейси, розробки, і ті, хто вже почали і мають гіркий досвід, і ті, хто планують, вони дійсно подивляться на цю галузь як перспективну. І третє, нам треба хороші, успішні кейси виходу на зовнішні ринки, коли людина скаже, що я отримала максимально високий дохід від експорту своїх партій. Тому ми за цих три чинники готові відповідати вже цього і наступного року, поки, власне, нас і підтримує проєкт EUFO Business, Європа для бізнесу і Європейський банк реконструкції та розвитку. Пане Ігорі, що маєте додати? Тут потрібно нам зрозуміти, що ті, хто мають садити фундука, повинні визначитися насамперед з сортами і з ринком збуту, де вони будуть планувати продавати цей фундук. Тут є два типи горіхів. Є десертні сорта і є промислові сорти. І одні, між іншими, не можуть конкурувати.
Десертні сорта – це внутрішній ринок, це невеличкі якісь партії, там від 100 кг до тони, це мілкі виробники, які мають там від гектара до 5 чи до 10 гектар саду. А великі гравці від 50 гектар мають звернути увагу на експорт, на ті сорта фундука, які продаються в світі, в Європі, на ті стандарти, які там потрібно підтримати. До цієї справи тільки треба виважено, так? Так, підходити до справи потрібно розумно, професійно, шукати консультантів, які допоможуть цьому. Так, ми готові надавати ці послуги. Звертайтеся. Дякую вам, панове. Час нашого ефіру вже добігає кінця. Про справи фундукові ми спілкувалися нині у темі дня, з'ясували, що досить перспективний це напрямок у садівництві. А завтра у цій же порі будемо говорити про природні ресурси і екологію краю. У нас звітуватиме директорка відповідного департаменту облдержадміністрації Тетяна Дзюблюк. Ви уже можете ставити питання до неї на нашій сторінці UA Поділля, на сторіночці у Facebook. Або долучатися до розмови безпосередньо завтра під час ефіру. На сьогодні все. Нехай щастить.